Наш наступний сюжет про зміну у медичній галузі. Сьогоднішній матеріал про те, як у Вінниці готують сімейних лікарів і чого їх навчають. У зв'язку з появою у місті центрів первинної медико-санітарної допомоги виникла проблема – не вистачає сімейних лікарів. Тож у Вінниці знайшли таке рішення. Дільничні терапевти та педіатри проходитимуть шестимісячні курси перепідготовки на базі Вінницького національного медичного університету. Терапевти вчаться бути педіатрами і навпаки педіатри – терапевтами. Дисципліни вивчають не лише теоретично, а й на практиці. Наприклад, педіатрію на базі дитячої обласної лікарні. Це група терапевтів, яка зараз проходить курс педіатрії. На те, щоб опанувати цей фах, у них є місяць. Починаючи з моменту народження, з проблем неонатального періоду, адже сьогодні сімейний лікар уже стоїть на третій день біля ліжечка новонародженої дитини, тому всі проблеми неонатального періоду вони повинні дуже добре знати. Потім, звичайно, це проблеми здорової дитини. Дуже важливо, щоб сімейні лікарі розумілися на тому, як займатися профілактикою. Адже в основному ми в лікарні маємо хворих дітей. І дуже важливо, щоб сімейні лікарі саме займалися питаннями охорони здоров'я здорових дітей. А це діти перших 3 років життя. Потім вони вивчають, звичайно, по циклам і дитячу кардіологію, і нефрологію, пульмонологію. Дитяча гематологія, тобто практично всі розділи клінічної педіатрії входять в нашу програму. Окрім теорії, терапевти одразу проходять і практичний курс. Вони роблять обхід пацієнтів, також самостійно їх обстежують. Я буду пальфіру, а ти говори, чи десь є в тебе болить, ти десь чуєш? Ні, нічого. Майя Марусіч – терапевт з 17-річним стажем. Вона вважає, досвід приходить з практикою. Проте страх перед новим все одно присутній. Відмінності суттєві, звичайно. Ну, хоча зараз нам дітей будуть давати з 7 років, у нас ще є педіатри до 7 років в поліклініках, от у нас в Вінниці в медичних центрах. Тому я думаю, що вже з 7 років нам буде трохи легше, так що як там буде дуже, ну, менше відмінності все-таки між дорослими. А якщо дадуть з нуля дітей, це, звісно, важко. 2 місяці з 6 сімейні лікарі проходитимуть практику на дільницях. Терапевти працюватимуть з педіатрами, педіатри з терапевтами. Отримати кваліфікованих сімейних лікарів таким чином можливо, вважає старший викладач кафедри організації охорони здоров'я Вінницького медуніверситету, заслужений лікар України Галина Черешнюк. Ми 6 років вивчаємо всі дисципліни, незалежно ким ти станеш. Навіть хірургія, треба вміти оперувати, да? Спеціалізація йде після закінчення інституту. Це 2-3 роки йде спеціалізація по певному напрямку. А по сімейній медицині теж 2 роки, це якщо інтернатура. Но це йдуть лікарі, які практично тільки закінчили інститут. А якщо я працювала 20 років педіатром, то чому я не можу сьогодні стати сімейним лікарем? Так як сімейний лікар має знати майже усі розділи медицини, програма курсів різноманітна. Починаючи від терапії, педіатрії, акушерство-гінекології, травматології, офтальмологію. Ось є повністю перелік хвороби нервової системи, психіатрії, інфекційні хвороби. Абсолютно все вони навчаються. Крім того, у центрах первинної медико-санітарної допомоги поки що працюють вузькі спеціалісти, тож сімейні лікарі можуть у них повчитись. Надалі вузькі спеціалісти працюватимуть у консультативно-діагностичних відділеннях лікарень. Це коли вже всі будуть стати сімейними лікарями, набудуть досвід відповідний, зможуть той спектр, який їм передбачено по функціональним обов'язкам, спектр послуг медичних надавати, і тоді не буде потреби на первинному рівні в цих вузьких спеціалістах. От. Але консультувати вони будуть на вторинному рівні. Висококваліфікованих сімейних лікарів ми матимемо вже за декілька років, переконують у департаменті охорони здоров'я. Сьогодні перепідготовку проходять 45 міських терапевтів та педіатрів. У квітні на курси підуть ще 25. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».